трохи польських. Але якщо видно, у нас вже пішов сніг. Але ми невгамовні. Невгамовні. Так. Відео обірвалося, щось наклацало. Невідомо що. Ну це вже точно закриття сезону. Що ми знайшли? Знайшли два білих. Знайшли трошки опеньок, вона наша знахідка. Трошки рижиків. Так що, це вже 100% закриття. Вже нема що робити весь. Ну, бачите, польські. Ми вже не беремо. Вже не беремо їх. Сироїжечки. Грибники зрозуміють, що не можна залишити ліс спокою. Настільки я, наприклад, люблю лісні прогулянки. Особливо як сезон грибів, да і без грибів також. Для мене зима – це сезон в'язання. В кого що? Бачите, вже погані. Польські. Ці жовті грибочки, моховики жовті. Буря вже переростки.